Тамара Едішерашвілі каже, місяць разом із підлеглими перебували на навчально-тренувальному зборі у Бахмуті Донецької області, де побудований сучасний спортивний центр для представників легкої атлетики. Ми виконали там колосальну роботу. Ми виконали там колосальний об'єм роботи. Це вже був заключний збір перед Паралімпіадою, тому завантажились по повній. На мій погляд, в Бахмуті зараз найкраща спортивна тренувальна база в Україні. Дворазова чемпіонка паралімпійських ігор Марія Помазан каже, єдине, що зараз турбує, так це тривале очікування початку змагань у столиці Японії. 5 років – це вперше. 5 років ми тримаємо форму. І плюс коронавірус, карантин, і плюс все неможливе сталося, що можна було перешкодити Паралімпіаді. Марія Помазан розповідає, що перебуває у непоганій формі, але навіть гадки немає, з ким буде сперечатися за нагороди у Токіо. Важко емоціонально, досі не знаю, буде хтось. Китаянка буде, не буде. Може буде якісь нові суперниці. Ну для мене це як так, став і зробив роботу свою, ну все таке відчуття дуже емоціональне. Ще одна підлегла Тамари Едішерашвілі. Цьогорічна дворазова бронзова призерка чемпіонату Європи львів'янка Орися Ільчина виступатиме на Паралімпіаді у Токіо третє за спортивну кар'єру. До цього у Лондоні та Ріо їй не підкорився п'єдестал. Каже, 2 роки тому переїхала до Запоріжжя, аби вдосконалити майстерність. Ціль, як завжди, так як ніби виступити з найкращим результатом, а там буде по ситуації вирішуватися. Ну, суперники, звісно, що всі дуже сильні, бо кожен готується, кожен також представляє і себе, і свою країну. Тамара Едішерашвілі показала, в якому стані зараз перебуває їх основна тренувальна база у рідному місті. Мені хотілося б запросити сюди на тренування хоча б на одне – наше керівництво області і міста, щоб вони пошукали ядро навпомацьки, полазити тут. Скільки можна про це говорити? У нас у Запоріжжі ніде більше тренуватись легкоатлетам-метальникам, як паралімпійцям, так і спортсменам без вад здоров'я. Від сьогодні Помазан та Ільчина 8 днів готуватимуться до Паралімпіади 2020 разом із партнерами по легкоатлетичній національній збірні у Києві. 19 серпня – виліт до Японії. Стартуватимуть обидві спортсменки у Токіо на початку вересня, розповіла Тамара Едішерашвілі. 2 вересня у сектор для штовхання ядра вийде Марія Помазан, наступного дня – Орися Ільчина. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.